солов'їними піснями, пахуча і жадана, іде по світу весна і несе нам свято у місяці трави, в місяці Богородиці, День Матері. Мати Україна, рідна мати, Божа матір, у пречистій Діві Марії знаходимо розсудливу пораду, материнську мудрість, оновлену надію. Рідна матуся, Ненька, з нею асоціюється у нас все добре, щире, людське. Це людина, перед якою ми завжди будемо в боргу. Прийми, о Божа мати, молитву щиру своїх дітей. Ми просим тебе за наших батьків, за рідну неньку Україну. Оксани Пановик, «Бабине літо».